днями охоронцями правопорядку на Закарпатті затримали зловмисника, який організував незаконне переправлення через кордон чоловіків, що підлягають мобілізації. Своїм клієнтам 35-річний харків'янин обіцяв швидко сприяти у перетині ними кордону поза пунктами пропуску за 15 200 доларів з однієї людини. Фігурант кожного разу зустрічався з клієнтами в різних населених пунктах Хустщини. За попередньою домовленістю, при першій зустрічі зловмисник отримував завдаток, а при наступній – уже повну оплату за втечу. Поліцейські разом із співробітниками СБУ затримали чоловіка на гарячому, саме під час отримання ним від одного з клієнтів другої частини оплати. Операція із затримання зловмисника була проведена правоохоронцями у селі Велятино Хустського району. На місці події 35-річного харків'янина слідчі вилучили 14 тисяч доларів. Слідчі головного управління поліції Закарпаття вже повідомили йому про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Підозрюваному загрожує до 9 років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна.